І тут можна багато говорити, що ми бачили на Червоній площі, який танк Т-34 по ній їхав. Все це ми вже обговорювали, розбирали. Вишенька на торт полягає в тому, що ця імперія, вона, проголошуючи одні цінності, вона настільки брехлива, ну, як і Радянський Союз, проголошуючи одні цінності, сама собі суперечить, потім заголовки Лента.ру, скажімо, тобто вони так борються з там ЛГБТ, що потім кажуть, нарешті Кіркорова запідозрили в пропаганді цього. Ну, тобто у вас очі де раніше були, ну, просто цікаво. Ви цього не бачили, коли там в Кремлівському палаці там з'їзді він виступає, там веселить оцих всіх бояр, царя, ну, типу, тут же ж все очевидно, ніби людина, тобто здоровий чоловік, який вбирається в пір'я, ну, і виходить на сцену, це... Ну, можливо, для них це традиції такі. Там, може, кокошник мав би начепити. Але от з Днем Побєди це все виглядає. Дивіться, зараз відео, і ми його дивимося. Я не знаю, може, на весь екран покажемо, тому що, хоч ми все звідти показуємо в маленькому, але це не той випадок. Давай, Шуня, запускай. Ти чого придумаєш? Ось я сфотографувати? Давайте я сфотографую. Красиво будет, сейчас уберу, потом меня сделаешь. Ой, какая это прелесть, офигеть. Как тебя зовут? Супер. А теперь, каковы шансы, что кто-то из этих оставшихся сможет выбить черное зеркало? Ноль, просто 0,1. А тепер все справно, що це трансвестит. І дід, який прийшов, значить, святкувати День Побєди, тобто він порушив усі скрепи, придумані Кремлем. Ну, тобто це вишенька на торт сьогоднішній програмі. Я тут не знаю, що коментувати. Коментувати тут немає що. За великим рахунком. Так, може, дід це знав, і я саме цього він і хотів. А він, дід, ще той маньячело, та, власне, як і президент, так званий президент так званої Російської Федерації, який дітей цілує в пузо. Або там згадує постійно про гумову попу і так далі. Ну, це їхні проблеми. А Пригожин постійно про якісь анальні пробки останнім часом. Ну, це знову таки, розумієте, по Фройду воно все лізе. Ну, як, і в цьому, я ще раз кажу, тут можна посміятися, але насправді це настільки фальшива по суті своїй держава, ну, тобто, як і Радянський Союз. Декларується одне, робиться зовсім інше. І Роман Безсмертний про це теж прекрасно знає. Ну, як історик і як свідок тих подій. Чому завалився Радянський Союз? Тому що держава була фальшива, тому що у людей в голові було одне, на язиці інше, а в діях зовсім інше. І з боку держави це два паралельних світи фактично було. І тому, це продукування того самого. Я вже не один раз про це говорив. Воно приречене просто здохнуть, тому що іншого варіанту в нього немає. Ну, от, власне, я все, що хотів сказати, тепер ви можете сказати теж. Пане Романе, наступний раз, коли ви будете в центрі, ми можемо разом піти до книгарні Сенс і купити постер, щоб у вас було також на стіні. Так що я вас запрошую. Це книгарня Сенс, вони себе кличуть ваша улюблена русофобська книгарня. Так що там наші люди. Дякую. Щастиво. Так, дякуємо Роману Безсмертному. Дякую так само, очевидно, принагідно вам гарного вечора і слава Україні, ясна річ.